Анатолій Пашкевич – видатний композитор та народний артист України. Його чебреці «Степом Степом» та «Мамина вишня» стали народним надбанням для українців. Чимало часу майстер присвятив Черкащині. Майже 10 років був головним диригентом, хормейстром Черкаського народного хору. До 85-річчя з дня народження композитора в знак пошани біля його кабінету в обласній філармонії встановили меморіальну дошку. Це уривок із пісні «Тарасова земля» у виконанні Черкаського народного хору. Попри те, що Анатолій Пашкевич родом із Житомирщини, частину життя він присвятив Черкащині. Із 1965 до 1973 року молодий музикант очолив Черкаський народний хор. Згодом були Волинський та Чернігівський народні хори, Поліський академічний ансамбль «Льонок». Але щось завжди повертало його сюди, розповідає директор обласної філармонії Юрій Федоряка. Не міг жити, напевне, без Черкащини і без черкаського хору. І тут у нього була і сім'я, і донька зростала. І він повернувся вже не керівником черкаського хору, а хормейстром, диригентом. І він працював в 90-х роках і до кінця свого життя вже був тут на Черкащині. Зараз, коли Україна виборює право на життя та свободу, особливо актуально згадувати постаті, які боролись за нашу державність, додає пан Федоряка. Вони ніколи не корилися і не підлягали під якусь державницьку політику, вони творили Україну, вони дбали, любили її і серцем і душею жили Україною, українським народом, українським звичаєм. І ось цей генетичний код, який був закладений у таких людей, ми сьогодні повинні пам'ятати і примножувати. У день 85-річчя Анатолія Пашкевича працівники обласної філармонії, де й працював композитор, згадали його найкращі твори. Донька майстра Оксана Пашкевич свого часу поїхала з батьком та дебютувала у Волинському народному хорі, а з 1993-го працює у Черкаському. Вона згадує батька як доброго, але вимогливого керівника, з яким завжди було цікаво працювати. Невід'ємною частиною образу музиканта був дипломат із партитурою. У нього якийсь магнетизм такий був, що він приходить, він тільки сів за піаніно, і тут така тиша в класі. І зразу, ну чути, що муха пролетить. Зразу всі насторожуються, що він щось буде нове вже, нове щось грати. Щось у нього вже прийшло до нього, що якась нова мелодія. І ми так сиділи тихо і слухали, і чекали, що зараз щось буде таке грандіозне. Відкрили меморіальну дошку під пісню «Мамина вишня» у виконанні ансамблю «Росава» біля кабінету, де народний артист створював свої шедеври. Десятки людей за десятки життів не досягли б такого рівня, таких висот, яких от одна людина за одне життя. Людина, яка вийшла за рамки Черкащини, вийшла за рамки України і славить Україну і українську культуру десятиріччями і, дай Боже, і сотнями років в усьому світі. Художній керівник ансамблю «Росава» Володимир Локтєв застав Анатолія Пашкевича в ролі диригента, коли той приїхав до Черкас перед смертю. Музиканта вирізняла особлива енергетика та робота з хором, згадує пан Володимир. Вони замовкали і починали слухати, що він сказав. Він буквально говорив 2-3-5 слів, всі все розуміли, піднімав руки, все звучало, все. От, не знаю, він це якось очима, душею передавав. Кожна пісня, вона різна. Вони не повторяються. Оці перегри в піснях, якісь, наче все просто, воно звучить. Ірина Марченко, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».